відкриття сьогоднішнього нашого з вами фестивалю і зустрічі. Я хотів би на сцену запросити шановних партнерів та друзів Агросамфесту 2018, менеджер з комунікації компанії Stoller Україна Олександра Горган. Ваші оплески. Мужчини, джентльмени, присутні в залі. Поплодуйте. Олександра спішить до вас, аби познайомитись ближче, тим більше. Таке-то свято в такий-то день. Будь ласка, вітаємо вас. Дякую. 1935 рік. Рік народження засновника компанії Джері Столлера. Жага до інновацій, наукова освіченість, прагнення бути лідером агроіндустрії – все це та багато інших факторів слугували поштовхом до створення компанії «Столлер» у 1970 році. Період з 1980-х по 2000-ні роки ознаменувався швидким розвитком компанії в галузі живлення рослин. «Столлер» стає першопроходцем у вивченні генетичної експресії та гормонального балансу рослин. Інноваційний підхід до вивчення дефіциту елементів живлення рослин та хелатування мікроелементів. Спеціалізація на фітогормонах, біорегуляторах та органічних інокулянтах. Далеко не повний перелік основних напрямків діяльності компанії «Столлер». «Столлер» сьогодні – це представництво у більше ніж 70 країнах світу, де працює 900 фахівців, серед яких 17 докторів наук. Це 48 років досвіду наукової діяльності. Це більше ніж 450 дослідницьких програм у 400 провідних університетах світу. 2015 рік – «Столлер» в Україні. Компанія «Столлер» покликана допомагати фермерам природним шляхом розкрити генетичний потенціал рослин. Саме так. Розкривати генетичний потенціал рослин – це основна місія компанії «Столлер». Але як же нам вдається допомагати фермерам досягати цього? Завдяки нашим інноваційним знанням про гормональний баланс рослин. І ніщо не зможе розказати та продемонструвати ці знання краще за нашу запатентовану модель гормонального балансу. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Тут зображена основа всіх досліджень та всіх наукових розробок нашої компанії. Якщо ми з вами будемо розглядати цю гормональну модель зліва направо, ми зможемо прослідкувати весь життєвий цикл рослин від моменту посіву до моменту збору врожаю. Взагалі, у кожної рослини є п'ять основних гормонів. Перші три – це цитокінін, ауксин та гіберелова кислота – це є гормони росту. Вони необхідні для стимулювання усіх фізіологічних функцій рослин. Ауксин – це основний гормон, це основний регулятор в рослині. Він відповідає за формування усіх клітин, а також за розвиток кореневої системи. Наступний гормон – цитокінін. Він відповідає за клітинний поділ, а також регулює розвиток надземної частини рослини. Цитокінін також критично необхідний для нормального протікання усіх репродуктивних процесів в рослині. Третій гормон – це гіберелова кислота. Гіберелова кислота відповідає за збільшення клітин у розмірі. І коли ви у ваших полях спостерігаєте дуже активний ріст рослин, активний вертикальний ріст – це саме вплив гіберелової кислоти. Це три гормони росту. Наступні два гормони – етилен та абсцизова кислота – це гормони стресу. Етилен в певних концентраціях необхідний рослині для того, щоб забезпечити дозрівання плодів. Проте часто, коли на рослини в полях впливають несприятливі фактори, несприятливі чинники навколишнього середовища, рівень етилену підвищується. І саме це сигналізує в рослині про
стрес. І саме регулювання етилену є найбільш важливим для забезпечення гормонального балансу. Останні з п'яти гормонів – це абсцизова кислота, його ще називають гормоном сну. Саме абсцизова кислота підтримує рослини в стані спокою у зимовий період, а також запобігає передчасному проростанню насіння. І от саме коли ми говоримо про гормони рослин, важливо відзначити, що визначальним фактором є не їхня концентрація, а їхнє співвідношення, їхній баланс. Коли гормони рослин збалансовані, коли вони знаходяться в такій гормональній симфонії, саме тоді і тільки тоді рослина може максимально реалізувати свій потенціал. І саме тоді ми з вами зможемо спостерігати найвищі рекордні врожаї. Якщо ви звернете увагу, ми тут зобразили дві гормональні моделі, обидві вони є запатентованими, але їх розділяють 10 років наукових досліджень. І це говорить про той факт, що наша компанія ніколи не зупиняється на досягнутому і завжди намагається вдосконалюватися. А рушійною силою цього вдосконалення є наша компанія Stoller Enterprises. Це є науково-дослідний центр, що знаходиться у місті Х'юстон, штат Техас, США. І саме там працюють наші спеціалісти, наші фізіологи рослин, доктори наук. І вони мають повну свободу розробляти та розвивати ті ідеї, які для них видаються найбільш перспективними для сільського господарства. І саме їхня робота лягла в основу тих 10 патентів на наукові дослідження, якими сьогодні володіє наша компанія. І вони лягли в основу понад 400 продуктів в портфоліо компанії на світовому ринку. І тут би я також хотіла відзначити, що на сьогоднішній день наша компанія фокусується на трьох рівнях впливу на рослини. Це, по-перше, живлення, це наші унікальні та універсальні мінеральні добрива та мікродобрива. По-друге, це наша основна спеціалізація, це фізіологія рослин, це унікальні стимулятори росту та фітогормони. Та третій рівень – це наші найбільш новітні розробки, це біологічні інокулянти та інші біопрепарати, необхідні для нормального розвитку рослини. В Україні Stoller вже 3 роки, і на сьогоднішній день наша команда складає близько 50 співробітників, висококваліфікованих спеціалістів своєї справи, і на сьогодні нам вже довіряють близько 500 клієнтів, близько 500 господарств, які довіряють нам свої поля. В Україні у нас в портфоліо на сьогодні є 7 ключових продуктів, 7 унікальних фізіологічних продуктів. І володіючи цим набором та знаннями про гормональний баланс рослини, ми з вами можемо досягти абсолютно будь-якого фізіологічного впливу на рослини. Проте на цьому ми не зупиняємося. І наступного року ми виводимо на ринок 2 нових продукти, а які саме ви незабаром дізнаєтеся. Важливо відмітити, що наша компанія намагається постійно надавати максимально професійний сервіс та висококваліфіковану допомогу нашим партнерам. Саме для цього ми зібрали команду висококваліфікованих спеціалістів, всі вони кандидати сільськогосподарських, фізіологічних чи біологічних наук, які допомагають нашим партнерам вирішувати найскладніші питання з їхніми полями. На сьогодні ця команда складає 6 експертів, всі вони постійно проходять тренування нашими спеціалістами із США, Канади та інших країн. І на сьогодні вони прослухали як мінімум 1000 годин подібних тренінгів. Тому якщо у вас є будь-які питання стосовно агрономії чи фізіології рослин, будь ласка, звертайтеся до нас, ми із радістю вам допоможемо. Також, говорячи про наш високотехнологічний підхід, я хотіла би трішечки поділитися із вами нашим поглядом на те, як потрібно працювати із рослинами. Хотіла би задати вам таке питання. Шановні, що ми робимо, коли наші діти почуваються зле, коли вони хворіють? Ми звертаємося за висококваліфікованою допомогою до лікарні, до педіатрів, чи не так? І потім, після того, як цей лікар проводить візуальний огляд, робить усю необхідну діагностику, тільки тоді він може
діагностувати певне захворювання, виписати рецепт, і вже після цього дитина проходить лікування. Саме такий підхід ми намагаємося впроваджувати в нашій роботі із рослинами. Якщо у вас в полі коїться щось незрозуміле, звертайтеся, будь ласка, до наших crop doctors, як ми їх називаємо. Наші спеціалісти приїдуть в ваше поле, зроблять огляд своїм натренованим оком. За необхідності проведуть певні дослідження, аналіз ґрунту та інші тести. І на основі цього випишуть вам рецепт, і вже потім ваші поля пройдуть необхідне фізіологічне лікування. Проте, на превеликий жаль, не завжди ми в першу чергу звертаємося до лікарів. Дуже часто ми займаємося самолікуванням, вірно? І, на превеликий жаль, це самолікування часто призводить до ускладнень в хворобах. І потім нам доводиться викликати швидку невідкладну медичну допомогу. Саме такий сервіс незабаром наша компанія також буде пропонувати нашим партнерам. Якщо у вас в полі, знову ж таки, коїться щось незрозуміле і необхідна невідкладна допомога, невідкладна консультація, застосування якихось антистресантів, то наша фітолабораторія приїде в ваше поле з усіма необхідними приладами для здійснення необхідного діагностування і миттєво надасть вам допомогу. Також ми на сьогоднішній день співпрацюємо з ізраїльськими компаніями, які надають нам допомогу та сервіс у дистанційному зондуванні полів. Це наш новий проєкт з високоточного землеробства, про який ми також будемо вам розказувати, і сервіс в цьому напрямку також скоро будемо вам пропонувати. Але також хотіла розказати про наш невеликий проєкт. Цього літа, цього сезону ми пробуджуємо потенціал та енергію не лише рослин, а й молодих і дуже амбіційних студентів. У нас зараз активно працюють програми стажування. Зараз ми впроваджуємо стажування під назвою «Столар Академія», де є 4 учасника, ви їх бачите на екрані. Вони протягом 8 тижнів всіми своїми силами допомагають нам в нашій роботі. І говорячи про це, я би хотіла запросити всіх бажаючих, якщо серед присутніх є студенти профільних вищих навчальних закладів, чи просто люди зацікавлені в інноваціях, будь ласка, приходьте до нас, будемо раді з вами попрацювати. І наприкінці презентації хотіла би сказати, що наш успіх, він напряму залежить від наших цінностей компанії. На екрані ви зараз бачите 6 основних цінностей компанії «Столар», і саме вони допомагають нам боротися із стресом рослин та допомагати фермерам вирішувати ключові проблеми. Дозвольте мені їх перелічити. Це люди, вірність принципам, інновації, наші клієнти, наші партнери, знання, які ми постійно здобуваємо і намагаємося ними ділитися, а також досконалість у всьому, що ми робимо. Саме це є запорукою до нашого успіху. І ми, як американська компанія, як міжнародна компанія, сьогодні готові пропонувати і допомагати вам впроваджувати найбільш інноваційні рішення та найбільш інноваційні технології на ваших господарствах. У нас є до вас одне прохання. Будь ласка, будьте відкриті до всього нового, до всього інноваційного, адже саме це є ключем до успіху в будь-якій справі. І користуючись нагодою, від імені компанії «Столар» хочу виразити нашу вдячність компанії «Агросем». Це наші вірні партнери, які з нами працюють з першого дня нашої роботи в Україні. Ми вам надзвичайно вдячні і сподіваємося на ще більш плідну співпрацю в майбутньому. Дякую за увагу і всім приємного дня.